Прошу, включіть просто депутата Лукіна. Сьогодні ми стали свідками, як окремі депутати бояться того, щоб я став членом комісії по вирішенню земельних спорів. І пригадаємо, що практично кожна сесія супроводжується як скандалом, так мітингами. І я щиро пропонував допомогу в регулюванні питань цій відповідній комісії. Тепер, як депутат, я залишаю право звертатися до правоохоронців та журналістів, щоб факти, пов'язані із вирішенням земельних спорів, оприлюдилася, а ви не всіх покарали. Дякую за вас. Дякую вам. Наступне питання. Час, коли бюджет не виконується і грошей бракує на елементарні потреби життєдіяльності міста. Я носив свої пропозиції раніше і повторюю їх зараз. Перше, припинити практично практику хаотичної роздачі комунального майна в безкоштовне користування. Друге, виробити єдині критерії та зрозумілі правила, за якими вважаються, зможуть безкоштовно отримати майно громади. Тим більше в мене є претензії до управління організаційно-виконавчої роботи щодо підготовки матеріалів для роботи нашої комісії комунального майна. Начальник підвідділу СТЕЦ Наталія, яка особисто була присутня на засіданні профільної комісії комунального майна, так і не змогла пояснити мені, чому депутатам не роздали документи для роботи. І хоча положення про управління передбачено, що основними їхніми завданнями є організаційно-методичне та інформаційне забезпечення депутатів комісії. Тому, враховуючи, що це не перший випадок, коли працівники управління не виконують свої обов'язки, я прошу міського голову дати протокольне доручення про притягнення винних осіб до відповідальності. Дякую. Шановні міського голови, депутати і присутні, звичайно, що треба підтримати Державну міграційну службу. Але вона має пам'ятати хоча б дві речі. Перше. Не треба такими темпами, як кажуть, задовольнити 1400 дозволів на проживання і паспорти України, не треба такими темпами роздавати громадянство України. Бюджет не підходить до кожної персональної справи. І друге, проблеми жаліються на роботу міграційної служби, зв'язаних з надавачами закордонних паспортів. Я би хотів сказати наступне, що ці державні чиновники пам'ятали, що не люди жили, а вони мають служити людям і максимально сприяти людям, отримання паспортів та надання інших послуг, передбачених державною міграційною службою. Дякую. Дякую. Вас просив просто на майбутнє, щоб ви такі звернення людей бачили, щоб ми з вами спільно звертатися міграційну службу, помагали ці питання і вирішити. Якщо інші запитання немає, ставимо рішення на голосування. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова. 36 за...